разниця між ними? Ведь Галицька унія молодша від Мукачівської і походить від Брестської, а Мукачівська єпархія походить від Ужгородської унії. Коли нас звідають, яка різниця між тими греко-католиками закарпатськими і галицькими, ми відповідаємо, дійсно, що Галицька унія молодша, ніж від Мукачівської, бо хоча Брестська унія, від котрої походить Галицька унія, вона мала начало своє в 1596 році, но іменно Галичина майпослідня оказалася, коли прийняла унію. Тобто, фактично, Галицька унія молода. Мукачівська єпархія підходить від Ужгородської унії від 1646 року, але рахується таку, яка раніше по часу від Галицької унії. Треба пам'ятати, що ми знаємо дві унії, про то ніхто не хоче говорити. Перша унія, споминались ми, 1596 рік, Брестська унія, подавленням польського короля, польської власти, армії і тогдашніх спецслужб, почалися страшні гонення на несогласних на унію православних тоді руських. Друга же унія була на 50 років пізніше, у 1646 році, Ужгородська, але вона була в Другій імперії. То була у тому закутові, а це було під Карпатами в районі або в складі Австро-Венгрії. Іменно Ужгородська унія супроводжувалася меншими гоненнями на православних русинов, бо спочатку вона заключилася тайні від народу у замку Ужгородському. Лем через 100 років, коли вже унія у центральних городах приобрела первенство, особливо при імператриці Марії Терезі, яка благоволила від унії і к русинам, все ж почалися вседержавні гонення проти православних карпатських русинов, їх людей і єпіскопів, і навіть запрещення рукополагати нових православних єпіскопів для Русинської церкви православної.